Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми у цьому відео, друзі, спробуємо плавлений сир полумлек. Так, полумлек виготовляє не тільки сирочки солодкі, які ми з вами пробували там і з яблуком, і останні з горіховим, а ще плавлені сири. І ми зараз зацінимо полумлек, плавлений сир. Я хотів Хохланд взяти, але Хохланд дуже дорогий, але не хвилюйтесь, десь візьмемо і Хохланд, попробуємо плавлений сир. А зараз у нас буде плавлений сир полумлек. Тому let's go до заставки цього відео. Поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати з хлібом плавлений сир аналог. А я по-українськи. Це знову імпортер, бо це є польське. Так. Аналог плавленого сиру, тосна різка. Так. Тосна різка. Так. Аналог тосна різка називається полумлек. Млек, млек. Давайте їсти. Давайте, давайте поїхали їсти. Поїхали ми, дружні, з вами їсти. Їсти, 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 їсти. Давайте, let's go. Так. Є у нас хлібчик. Тостовий ось такий. Будемо зараз мукбанк у нас. Ось цей день не спрямний ніколи. Я, мені здається, я на купу років вперед їм з вами. Так. Так. Так, відкриваємо. Зараз я тебе відкрию. Ох. Чекайте, щось не. А що це? Треба помічника ножика. О. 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 Тут є у пачечці. Один, два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім, вісім штук. Не знаю, дружні, скільки ми з'їмо. Скільки зможемо, так. Тому поїхали відкривати. Так, давайте спочатку окремо самий сир, а потім вже з хлібом. Так. Так. Плавлений, ну блін, я ненавижу, коли він так рветься. Так, во. Давайте їсти. Не-не-не-не-не, поїхали. Ммм, нормально. Дед Балю. Тепер давайте, тут ще вам показано. Можна і кубаски, і сир. Ну, у нас реакція на, не на це все, на сир. Поїхали. Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тут-тут-тут. Все, на хліб. Так, ось такий у нас бутик. Ось. Ось так виглядає. Це забираємо. Давайте їсти, пробувати, що воно себе представляє, дружні. Let's go. Так-то 8 з плюсом. Ну, бо сухий хліб. Ну, сир нормальний. Можете брати, хто хоче. Ммм, на кінець я нагадав. Мене просив, попросив тепер передати привіт, що вчора мультяшка. Мультяшка, передаю тобі привіт від Деніса Френдлі. Бо я в тих відосах забув передати, це вже останнє знімаю на сьогодні. Тому великий тобі привіт. Ммм. Все, тепер я не забув. Нормас. Нормальний бутерброд.
Ой, наїмось, наїмось ми. Поїхали. Все, я відкрив. Такого би на лице, як масочку. Добре, давайте. Може, давайте, та хай буде. Тако. Але більше туди сиру запхаємо, давайте. О, я придумав. Буде в нас подвійний сир. Такий у нас буде бутербродик. Ну ти відкриваєшся мені чи ні? Коротше, ми вже собі запланували з мамою відпустку на червень місяць. Я не знаю, як там не відпустять, не відпустять. Коротше, ну думаю, що відпустять, так. Тому такі справи може, так, кудись треба відпочити, поїхати, так. Ось такий, коротше, бутерброд. Та, уже надкусаний. Ну, поїхали. Подвійні. Бо, знаєте, хочеться трошки відпочити, тому планується. Подвійному, напевно, 9 поставлю. Типа сендвіч. Чиз сендвіч. Ну, солодкі сирки, звичайно, краще від полумлека. Але це теж добре. Всі ми не з'їмо, лишимо. Добре, що? Подвійні шматочки. Ну що ж, а тепер давайте попробуємо бутерброд оцей з чаєм.
Думаю, що їм буде смачніше. Деніс Френлі наїсся. Деніс Френлі, ой, наїсся. Я часто наїмся, так. Так, мікрохвильовку. Бо я не кипятив. Так. Ой. Так, який хліб взяти? Я візьму. О, я візьму оцей. Цей хліб дуже добрий. Оцей. Угу. То, що ця етикетка, ну... Фігова ця етикетка, не люблю цю етикетку. Чекайте, що ми попередні їли? Бо я вже не пам'ятаю. Зараз нагадаю. Ми їли з вами пташине молочко. Та відкрийся вже. О, получилося. Зразу беру собі це тоненьке. Зараз собі беру отаке. Але треба намагу закривати, бо хліб любить засихати. Все, і чай треба забирати. Забираю чай гарячий. Ой, а чай у нас пригарячий. Дивіться, зараз я з цим хлібом ще хочу попробувати, бо то був сухий. Без чая, потім ми вже з чаєм попробуємо, так. Угу. А де ще сирочки? Що це лише один сир? Ага, ось вони. Заховалися бешкетники! Тупо пожартував. Так, так, так. Бешкетники, бешкетники ви, ага. Знаєте, що я собі думаю, аби ми з вами кожен день, аби ми з вами круглих чисел вже не знімали по 4 відео. Бо я вже не знімаю 20-х, 21-х, тепер думаю, аби ще й круглих по одному знімати. Тому для цього треба що? Думаю, як наберемо, може, 50 тисяч, може, буду по одному вже знімати тупо кожен день. Не знаю, подивимося. Ну, поки що нічого не можу сказати, а? Отако можна. О! Оцей кліп топ. Не треба було це робити. З тим хлібом, ну так, 9. Крючки були, я їх там сперся і уколов. Угу. Це краще, 9 з плюсом. Ну, а тепер давайте з чаєм на кінець. Не знаю, може будемо менше знімати. Подивимось, як там подивимось. Так, чай солодкавий. Тепер давайте ще останній хлібину. Спробуємо з чаєм, так.
виберемо. Давайте оцю. То собі. По розмірах можна від найменшого до найбільшого, бо то так нарізають від найменшого скибочки, так виходить, бо це автомат ріже, і автомат такого ріже собі від маленького до великого. Тут бачите, саме і великий, і найбільший, і маленький там кусочок. Де то є? О, бачите, маленький, тут до великого. Давно ми щось з вами з хлібом не їли, так. Залишається ще два кусочки, але ми починаємо. Все, це останній. Правда, мені упаковки тут не подобаються, цих сирах. Фігові, фігові, бурвуть дуже сильно. Хоча на пікнічок цей сир супер. Так. Так, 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 так. Так, все. Все, я поставив якраз на хліб, майже весь вистачило. Майже, так. Все, давайте з чаєм ще пробуємо і завершуємо. Добрий. З чаєм добрий. Також 9 з плюсом. Такий топлений. А якщо ще розтопити цей сир, ну я вже не годен, чесно. Треба було мені про це подумати швидше. Він не так розтоплений сир. Бо тут нам пише аналог плавленого сиру свиндаке. Просто він буде ще топлі. Плавленіший. Хоча... давайте хоч подивимось. Була не була, давайте ще з вами. Не знаю, чи я буду їсти, але просто хоч подивимось, який буде той плавлений сир. Якщо його ще плюс підтопити у мікрохвильову, це, думаю, буде супер плавлений. Тому давайте дізнаємось. Так, я майже. Так, давай хлібину. Дав. Сам собі сказав, сам собі. Добре. Давайте ще розтопимо. Мені просто цікаво. Може бути ще смачніше. Ми вже, знаєте, три види з вами попробуємо. І з чаєм, і самий. І тепер ще розтопленіше. Так. Тепер мікрохвильовки. Так. Але тут треба слідкувати. Все, нормально. Ну і давайте топлений подивимось. Ой. Довго, довго йому. Так, я, коротше, виключу. Я думаю, довго не треба його затримувати, він сам так топлий. Ну, ось так виглядає. Бо він вже сам то топлений, не забувайте. Ну. Ліпше не та, не розтаплювати. Добре, давайте попробуємо. Давайте спробуємо, що він там себе представляє. Чи він зараз буде гарячий, гарячий, гарячий. Я не знаю, як його зараз з'їсти. Поки що розріжу. Ні, розрізати теж погана ідея.
Всі з'їли сира, крім одного, тоді виходить. Я його ставлю сюди. Ой, пачечку. Хух. Давайте, по чуть-чуть будемо їсти. Я дую. Ммм. В принципі, як жовток на смак, яєчний жовток. Тут уже як сир. Гаряча пара, але нічого, їсти можна. Ліпше не розтаплювати. Оцінка 9. Мені, чесно кажучи, тако зразу їсти краще, бо то, бачите, як звичайний сир розтоплювати, він супер. Ну, якщо розтоплений розтоплюєш, ліпше цього не робити. Чому таке справа? Такий був мукбанг. Якщо у мене запитаєтесь, який був найсмачніший вид, чи з чаєм, чи розтоплений, чи звичайний, я думаю, що звичайний. Та. Оцей звичайний з хлібом і все. Та. Ну, може ще з чаєм. З чаєм ще трохи, теж трохи класний. Ну, це розтаявший, ну, ліпше його не топити. Тому на цьому все. Мене звати, як завжди, Денис Дружній. Всім гарного вечора. Якщо дивитись у день, гарного дня. Ой, всім пока. Наїлися, капець. Пока-пока, бувайте. Капець, як наївся.